Цієї доби діагноз коронавірус почули ще 925 жителів Одеської області. Загальна кількість інфікованих тепер становить 61 963 людини. Від ускладнень ковіду померло 26 людей. Натомість побороти недугу вдалося 1096 жителям області. Станом на сьогодні в опорних інфекційних відділеннях Одеси вільним залишається 31 ліжко. Зазначу, що в єврейській лікарні розгорнуло додаткове відділення для інфікованих. Там облаштували 50 ліжок, 6 із яких реанімаційні. У профільному департаменті міськради кажуть, відділення вже повністю готове до прийому пацієнтів. Кількість апаратів ШВЛ та кисневих концентраторів достатньо. У самій лікарні вже встановлюють кріоциліндри.